Друзі, всім привіт, на зв'язку Меловін. Пішов знову на Євробачення, тому що маю що сказати, з'явилися нові меседжі, з'явилася сила всередині, 8 місяців без алкоголю. Діагностовний цукровий діабет сказав мені: слухай, ти забув про те, що ти смертний, тому, будь ласка, здійснюй свої мрії і роби те, що ти робиш, для того, щоб зробити людей набагато щасливішими, ті, хто в мене вірять, ті, хто слухають мої пісні. Резонує щось внутрішнє всередині зі мною, хто зі мною на одній хвилі. Є що сказати цьому світові. Хочеться, щоб усі мрійники, усі, хто мають свої мрії, вони не забували, що навіть під час війни свої власні мрії, окрім нашої спільної мрії про перемогу і про те, щоб ми нарешті звільнили наші території від окупанта, треба мріяти і про своє особисте. Тому що коли ми в балансі, в гармонії з собою, здійснюємо те, про що ми мріємо, ми стаємо щасливішими, а значить, можемо і донатити, тому що це мотивація. Демотивовані люди під час війни – це дуже погано. Ми всі це знаємо, ви зі мною погодитесь. Пісня створилася у липні місяці. Я написав її у Львові. За день до того, як почався масовний такий обстріл, коли влучили в гуртожиток, знаходився в готелі «Цитадель». Всередині все, що гріло, це те, що навколо були дуже великі товсті стіни, тому що було страшно. Страшно, як і кожному українцю за своє життя. Я сходив на кладовище до Володимира Івасюка, той, що написав «Червону руту». Легендарна людина, людина, яку знищив «Савок», тому що була неугодна і була дуже талановита. Насправді все, що тоді відбувалося, відбувається у нас з вами і зараз. І це треба розуміти. Історія повторюється, тому хочеться пронести цей меседж через музику. Хто б не казав, що політика, музика – це не сумісні речі, а як виявилося зараз, дуже-дуже сумісні. Якщо взяти Володимира Івасюка і як його знищила радянська влада через його нескореність і його силу, ми все це бачимо і зараз. Я сходив на могилу, у нього дуже красивий пам'ятник на Личаківському кладовищі. Він у повний зріст, позаду рояль стоїть. І я взяв його за руку, пам'ятник, і кажу: «Маестро, дайте мені натхнення на написання пісні». Це до мурах просто. Я повернувся в готель, на оглядовий майданчик піднявся. І в голові заграла музика «От і до». Я зрозумів, що це щось дуже дивне, тому що це якийсь такий потойбічний ніби хор співав у мене в голові. Я швидко пішов до свого номеру, взяв диктофон, наспівав пісню і зрозумів, що треба на наступний день знову повернутися до нього на могилу і подякувати. Я купив великий букет сині-жовтих квітів, величезну таку лампадку у вигляді серця і заключив ніби парі, я кажу: «Володимир, якщо я поїду на Євробачення у Мальмо, я вам обіцяю, що вашу історію крізь музику, ваше ім'я почує вся Європа». А саме це про музичне ДНК нашої нації, про музичний ДНК-код нашої культури з вами. І для мене це супер-сверх стало важливим. Це як поява нового меседжу. Хочеться крізь музику, крізь неполітичність розказати історію Володимира Івасюка через пісню «Дрімер», бо все, що робиться, не просто так. Якщо я зрозумів, що в цьому я вбачаю такий сенс, свою якусь особисту місію, то чому б це мені і не зробити? Переглядаючи зараз відео, які записують всі єврофани на мою пісню, на пісню «Дрімер», слухають пісню і записують просто свою реакцію. Ця реакція просто неймовірна. Вони всі одразу починають співати приспів «Dream, lover, I wanna feel your body». І всі просто наматують пісню собі в мозку і завжди кажуть, що тепер ми не можемо просто її викреслити з голови, тому що вона дуже така вірус, музичний вірус, який не виходить потім взагалі з голови. Тому я цьому дуже тішуся, і реакція європейців говорить про те, що вони дуже хочуть почути цю пісню у Мальмо на стадіоні, на арені. Тому все залежить лише від вас. Якщо ви хочете побачити в мені того, хто може розказати історію нашої музичної культури, історію Володимира Івасюка, хто хоче, щоб цей ДНК нашої культури був відбитком також і у Мальмо на всю Європу, я тільки лише за. Все, що від мене залежить, це зробити класний перформанс, яскраво,
сильно, з сильним вокалом. Я готуюся до цього. І готуюся до 3 лютого, до самого нацвідбору. Тому без вашої підтримки ніяк. Але, будь ласка, голосуйте за пісню. Якщо вам сподобається пісня, сподобається моя історія і меседжі, тоді голосуйте. Я лише за вас сьогодні, про вас і в ім'я вас. Я за ваші мрії і про ваші мрії. Дякую.